Не писала рапорт на звільнення? Писав, як і всі. Як ситуація загалом? Зайнятий, де звільняється? Виплатили вам гроші? Ні. Працівники Токмацького райвідділу поліції сьогодні зранку спілкування з журналістами Суспільного уникали. Хоча 38 із 80 перед Новим роком подали керівництво рапорти про звільнення. Працівники всі перебувають на робочих місцях, виконують свої службові обов'язки, ніяких протиправних дій не відбувається, фактів незаконної відсутності поліцейських на службі не задокументовано. Наскільки відомо, це було 38 рапортів, подані вони були 31 грудня. Того ж дня інформація щодо рапортів на звільнення поліцейськими Токмацького райвідділу з'явилася на фейсбук-сторінці народної депутатки Юлії Яцик, яка працює у Комітеті Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. З-поміж причин звільнень, вказаних в оприлюднених документах, систематичний тиск та вимогами керівництва Нацполіції в області щодо виконання конкретних кількісних показників у виявленні правопорушень та невдоволення оплатою праці. Це не виплата грошового забезпечення за виконання завдань щодо протидії поширення коронавірусної інфекції, тобто це так звані коронавірусні надбавки, та не виплата так званої 13-ї зарплати, тобто підвищеного матеріального грошового забезпечення у грудні місяці 2021 року. Коли зазначена інформація надійшла до головного управління, очільник головного управління безпосередньо з керівником підрозділу кадрового забезпечення та головою обласної профспілкової організації працівників органів внутрішніх справ виїжджали до цього підрозділу. З усім особовим складом проведені збори, спілкувались близько 3,5 годин, надані певні роз'яснення. Після спільного обговорення проблемних питань за участі профспілкової організації вирішено направити колективне звернення до депутатського корпусу, Кабінету міністрів України, міністру Міністерства внутрішніх справ та президенту України щодо поліпшення матеріально-технічного забезпечення працівників органів внутрішніх справ. Прокоментували на сайті Національної поліції в області 4 січня. Там також зазначено, що штучне та планомірне просування неправдивої інформації вважають дискредитацією службової діяльності поліцейських підрозділу і загалом обласної поліції. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.